синочка, ти що це таке робиш? Чищу. Ти собі насіннячко чистиш? Так. А що, я ото помітила правильно, то там в тебе вже так багато їх, чи що? Це ти начистив? Це я на свято. Це ти сам начистив? Так. І тобі ніхто не допомагав? Ні. Це я сам. Бо багато чоди насипав, і я їх чистив. Слухай, класно. А я на яке свято? Ну, на свято. Ти будеш свято робити? Так. Ага, я зрозуміла. Оце, що ми їли. Я зрозуміла. Ну, смачного тобі? Смачного. І вам смачного. Дома, я пока. Смачаю твої гока.